Сережа. Да. Где 13-й номер? Где 13-й просто? Его вообще не было. 13 номера вообще не было. 13-й есть. Только что мы были на месте регистрации Сосновка Трейл 2018. Вот видите, у нас появилась для этого и палатка, по-прежнему баннер, он еще Skamlik Trail. Новый, brand new пьедестал, новенький, только позавчера окрасился. Камера хранения, и самое главное, это, конечно же, не все эти вещи, а те люди, которые нас поддержали, сегодня пришли, можем пройти, посмотреть, вот часть этих людей разминается, даже некоторые... Некоторые из них пришли своими любимцами домашними. У нас будет две собачки бежать на первом Skamlik'е. Одна, да, только же спин. Две. Вот, и ждем очень жаркого забега. Пока рекорд трассы 19 минут. Ожидаем нашего лидера Сергея Годына. Удачи и здоровья вам. Ага, я бачу Олю Карпенко. Давай, давай. 12.02. Оля Карпенко, перша твоя дівчат, номер 2. Номер 2, давай. Далі Микола Ткач, номер 10, кому вода. 12.11. Номер 12.13. Номер 1, далі номер 16. 12. Далі номер 7. 17. Перебігає номер 7. І Льоша в нас пастухов біжить. Учасник клубу любителів біокремень, найшвидший в рейтингу в цьому клубі, супер кремень стайл, Сергій Година, чемпіон, підтримуємо, чемпіон, ура! Може потрібно, для нього головне це сьоміки, сьоміки від іштати, ми будемо діти. Так, у него 21.49. Второе место. 21.49. Это просто рекорд. Хлопцы, вы монстры. Давайте, побегайте. Водичка есть. 36. Супер. Есть. 22.38. Чемпион. Класс. Теперь пятый. Пятый. 22.44. Номер 5. 22.44 у него. Ого, Серега, у тебя 22.44 хвилини. О, так. 22 хвилини, 44 секунди. Я дальше не пишу. Фініш. Номер 15. 24.10. І номер 1. 24.14. І номер 1. Теперь Карпенко Ольга, второй номер. А ось перша дівчинка наша. Карпенко Оля, давай. Номер 2. Фініш. Є. 24.48. Рома Лещенко. Який борються, борються. Пастухов. Леша Пастухов. Седьмой. Давай, и 18. Будет первый седьмой. Е, номер 25-58. 26-0. Коли ты встиг розтягнутися? Да. Іде ти футболку? Де футбол? 32. Фініш. Підтримуємо. 26-26. У всіх класний час, цього разу всі прям молодці. Так. 33. 33. Номер 33, Валерій Минощуков. Фініш. 26-41. 28-01. 28-01. Який крутий час, боже мій. Я в своєму житті п'ятірку пробігла за 31 хвилину чи за 30, але це було не так хардкорно, абсолютно не так. Їмо водичку. Давай, супер! 29.32. Давай, Олечка, ми тебе чекаємо, ти друга серед дівчат. Давай! 14. Номер 14. 29.40. Давай! Супер! Номер 29! Не наче відкрите серце отак от. Оп, номер 31-36. Да, 31-36. 31 минута, 36 секунд. Які в нас круті дівчата.
правильно. Яка вона молодець. Вона обрала такий складний трейл для своєї першої п'ятірки. Ну ти супер. Слухай, давайте її всі підтримаємо. І вона четверта серед дівчат. Це дуже крутий результат. Давай до нас! Номер 17. Давай, підійш на прискорення! Давай, давай, давай! Є! Наступна красуня біжить. І фінішує. Це номер 8. Ката дівчинка, сюди, сюди до нас. 33.02. Давай, номер 22. 34.21. Время 34 минуты. Супер! Еще один остался. Обов'язково п'ємо водичку, водичечку. Хватимо. Он еще последний. А вы все было дуже добре. Воропай, воропай бежит. Можете на себе прямо вивати ту воду. На себе. Супер, супер. І з'являється наш чемпіон прямо тут, прямо зараз. Підтримуємо його, аби вся сусідка почула, що він кращий. Фініш! Через тисячку! Є! Супер! 35-50! Супер, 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 супер! Ось ці ми завершили цей старт.